Команда «Вітру» продовжує працювати для вас, для того, аби ви мали інформацію, яка може бути вам корисною, а головне, аби ви були впевнені, що ця інформація з перших вуст, що вона перевірена, що вона відповідає дійсності. Ми робимо це вже не перший день, і я сподіваюся, попередні сесії, які ми записували з нашими гостями для вас, стали корисними. Нагадаю, що нас може тепер бачити майже уся Кіровоградщина, і, звичайно, що інтернет дозволяє нас дивитися в зручний для вас час, у зручній для вас формі. Сьогодні дуже вдячна за можливість спілкуватися Костянтину Ярині, що це генеральний директор обласного онкологічного центру, заслужений лікар України. І я сподіваюся, можу це сказати, давнішній друг СІБІН. Я дуже дякую, що ви відгукуєтесь завжди. Навзаєм. Готові... Дуже приємно, що запрошуєте. Так, дякую. Сказати нашим глядачам те, що для них може бути важливо сьогодні. Спочатку таке загальне питання. Функціонування вашого закладу змінив воєнний час? Чи вам вдається сьогодні в такому ж об'ємі надавати послуги, як до війни? Ну, війна, мабуть, зайшла у кожну домівку, і навіть якщо немає там конкретних військово-воєнних дій на якійсь території. І, звичайно, що ми працюємо по-іншому, тому що ми переналаштувалися, ми в очікуванні якихось надзвичайних ситуацій, які можуть статися. В той же час ми не забуваємо про те, що велика кількість людей є з інших регіонів. Це і Чернігів, і Суми, і Харків, і Маріуполь. І це всі онкологічні хворі, вони на шляху до якоїсь наступної точки, вони зупиняються в нас. Хтось надовше, хтось взагалі тут залишається вже, і вони залишаються не тільки тут жити і працювати, чи лікуватися. Тому десь приблизно 20-25% на сьогоднішній день – це пацієнти з інших областей, чого ніколи до цього не було. І, звичайно, що ми... дуже згодна, вони навіть їдуть саме в Кропивницький. Я знаю пацієнтів перинатального центру, не одного, хто саме сюди приїхав, бо знає, що існує тут така лікувальна установа. У нас є дуже тісний контакт з нашими колегами, і там, де не працює на сьогоднішній день онкологічна допомога, ми контактуємо з нашими колегами, вони надають інформацію конкретно пацієнтів, куди треба доїхати для того, щоб їх прийняли на лікування. Тому у нас така чітка установка є моя до всіх лікарів, і до мене особисто це відноситься. Якщо приїздить якась людина з іншої області, повинен я про це знати, повинен про це знати завідуючий відділенням. Це не те, що окремі якісь умови надаємо, але ми все-таки точку надаємо таку допомогу, яку, знаєте, відношення теж дуже важливо, тому що це людина, яка вже, можливо, втратила чогось багато в цьому житті, хтось домівку, хтось сім'ю, не дай Боже, хтось роботу, і поспішним шляхом виїхав з своєї території. Це вже зірвана нервова система, до цього давайте додамо все-таки ще і необхідність лікування онкологічної в онкологічній установі. Не завжди це онкологічні пацієнти. Не відмовляємо на сьогоднішній день абсолютно нікому. Навіть так. Якщо людина звернулася із банальною якоюсь проблемою, і ми можемо допомогти, ми про це говоримо. В той же час у нас, як наша медична спільнота та Кіровоградська, і якщо ми не можемо надати якусь допомогу, а повинен інший заклад, чи в нас немає такого фахівця, чи взагалі треба проходити стаціонарне лікування за допомогою інших фахівців, то ми також допомагаємо людині перейти з одного закладу в інший. І не забувайте про те, що ми навіть виділили певні місця для тих, хто ось приїжджає і навіть не потребує медичної допомоги. Що людині треба зупинитися, ми маємо на сьогоднішній день певну кількість місць для того, щоб люди не опинились на вулиці, на вокзалах, там, не знаю, просто на вулиці. І у нас є комфортні умови, які ми на сьогоднішній день предоставляємо цим пацієнтам, не пацієнтам, просто нашим українцям, хто потребує. Ви працюєте через штаб, я чому питаю? Тому що, ну, як звертатися, як вас шукати? Якщо зараз почнуться дзвінки і переселенців, які просто житла шукають, а не тільки медичної допомоги, то, ну, це треба окремо гарячу лінію. Ну, зараз ще раз хочу сказати, це дуже важливо. Це не житло, ми не надаємо житла. Це тим, хто не має можливості десь зупинитися. Наприклад, ночівля, скажімо. Ввечері приїхали, переночували і зранку вже поїхали далі. Ми надаємо цю допомогу
допомогу по розселенню, але ми не беремо на себе там відповідальність за харчування, за працевлаштування. Кришу над головою даєте ліжко. Так, абсолютно правильно. У нас є виділена спеціальна людина, яка їх зустрічає, і неважливо, о якій годині вони приїхали. Угу. Тому тут у нас налаштована наша робота таким чином, що всі, хто потребує допомоги, не тільки медичної, ми її намагаємось надати. І ще питання. Як ви вірно сказали, люди виїжджали часом, не взявши з собою навіть документів, бо з якоїсь причини не могли вже зробити це. Або не можуть зв'язатися зі своїм лікарем. Чи достатньо прийти і просто сказати, я маю таку проблему, отак-отак я лікувався, аби ви надали допомогу? Чи це якісь базові дуже документи потрібні? Дякую за запитання. Нічого не треба людині. Тому ми і так організували цю допомогу, що якщо людина з іншої області, будь ласка, є кабінет генерального директора, завідуючого відділення, медичного директора. Туди ця людина звертається, це всі знають. Не ви перший, хто запитує. У вас було багато ваших колег, які вже приїздили до нас, до онкологічного центру, задавали ці питання. Ми ще раз наполягаємо на тому, що це самий правильний підхід в сьогоднішній воєнний час до людей, які потребують допомоги. Нічого не треба, ніяких документів. Якщо у когось збереглись ці документи, звичайно, нам це полегшує. Якщо ні, ми можемо зв'язатися сьогодні, то по нашому каналом вже із сімейним лікарем, ми можемо зв'язатися із нашими колегами з інших областей, де пацієнт раніше приймав лікування, і допомогти людині вже максимально. Угу. Тут, знаєте, у нас є інші проблеми, тому що інколи ліків не вистачає. Ми ж розраховували ліки на наших кіровоградських пацієнтів. Якщо у нас зараз збільшується їх кількість, то звичайно, що Національна служба здоров'я не надає такої можливості терміново взяти десь такий ресурс, який би покрив нам саме медикаментозне забезпечення. І ось в цьому є проблема. Зараз ми її намагаємось відпрацювати. І навіть завтра у нас є онлайн-зустріч з міністром охорони здоров'я саме з цього приводу. Яким чином збільшити фінансування медичного надання медичної допомоги в тих регіонах, де збільшилась кількість пацієнтів. Бо я думаю, що тенденція під це не тільки вашого лікування закладу. Так, і у нас не сама велика біда, але ж деякі регіони отримали це фінансування вже. Не фінансування, медикаментозне забезпечення. Кіровоградщина, на жаль, зараз ми намагаємося забрати наш ресурс із Вишгорода, там знаходились наші склади. Ну, це розуміє і влада, і про це говорив і президент, що треба терміново перерозподілити ліки, які сьогодні вже є на території України, які не треба завозити, але ж вони знаходились на складах. Зараз там зачищена вже територія, і ми звідтіля з дня на день отримуємо додаткове поступлення ліків. Такий час, що мусиш ухвалювати рішення тут і зараз, тому що нові вводні приходять, і мусиш орієнтуватися. Очевидно, це як персонально кожного з нас стосується, так і держави загалом. Тому і тут так. Про ваш лікарський потенціал. Я маю на увазі лікарів. Чи не поїхали за кордон, тому що така була хвиля, перша, коли люди не розуміли, що відбувається, і багато їхало. Я знаю, що є багато, хто і повертається. Я знаю, що є ті, хто переїхав з інших територій, готові бути корисними для вас. Що сьогодні маєте в частині людей? Із нашого медичного колективу, із лікарського, ніхто не від'їхав нікуди. Там були у нас поодинокі випадки, коли просто відвозили людей на 1-2 дні, дітей на 1-2 дні, але ж поверталися. Вже зараз всі на місці. Не було такого, що не хочу, не можу, беру за свій рахунок. Це не стосується лікарського потенціалу, тому що він зараз дуже необхідний для всіх нас. І ми розуміємо, що навантаження на лікарів ось так в один момент може збільшитись в рази. Тому ми напоготові 24/7 надавати медичну допомогу. У нас розроблений чіткий графік роботи. Якщо раніше в нічний час там працювало 2-3 лікарі, то на сьогоднішній день є розписані лікарі, які за 10-15 хвилин вже опиняються на робочому місці за потреби. У нас спеціально підготовлений транспорт для довозу цих лікарів в нічний час чи комендантський.
ліжко годиною. Тут немає ніяких проблем. У нас спеціально ми провели на базі онкологічного центру, і я дякую нашим колегам, які із компанії Treat and Study, мені здається, називається, вони надали нам такі курси вже воєнної такої медичної допомоги і сортування пацієнтів у разі небезпеки воєнної. Тому ми підготовлені за цей час, я вважаю, на хорошу оцінку, тому що кожен знає, за що він відповідає, кожен знає, яка його відповідальність. Я вам більше скажу, що коли запитують наших же лікарів, чи там пропонують піти їм у Збройні Сили України, немає заперечень. Але ж наша військова варта, наша військова відповідальність, вона медична. Сьогодні це теж той форпост, без якого ми не виграємо ніколи війни. Тому що ми повинні, всі повинні знати, що плече медиків завжди поруч, що ми на поготові і по медичному забезпеченню, і, звичайно, що по нашому штатному забезпеченню у нас все добре. Сьогодні ви задали питання, чи звертаються до нас з інших регіонів. Так, звертаються. І навіть деякі із лікарів, із медичних сестер приходять просто працювати. Тобто ми кажемо, у нас максимально наповнений онкологічний центр нашими фахівцями, але в той же час є люди, які приходять і кажуть, я тут переселився, вже в вас живу, я онколог, ось у нас є із Маріуполя, але ж я не можу сидіти вдома. Можна я буду допомогти? Будь ласка, він у нас в операційній, він поруч з нами, подивимося, можливо, залишиться потім з нами працювати. Такі фахівці є, не завжди вони нам потрібні, тому що, наприклад, мені потрібні рентген рентгенологи, патогістологи, вони сьогодні ще не з'явились. Uh-huh. Якщо ж вони з'являться і будуть переїздити з іншої території і скажуть, що вони вже готові тут оселитися і працювати, і лікувати, і надавати медичну допомогу, то такі вакансії є, але не всі. Тут ми не те, що перебираємо, але ж просто набирати персонал ми не можемо цього робити, але якщо є потреба, звичайно, ми це робити можемо. І останнє, на чому хотів би наголосити, що ось у нас два наших все-таки лікаря опинились уже в Збройних силах. Для нас це інколи велика втрата. Втрата, тому що залишається один лікар, він на прийомі, він в операційній. Я навіть звертався до губернатора області, голови обласної державної адміністрації, обласної ради з цим питанням, тому що ми не можемо таким чином поповнювати одні ряди і зменшувати кількість, не дай Боже, нашої допомоги медичної. Це дуже специфічні знання і вміння, до яких треба йти роками, практика і таке інше. Я розумію, про що ви говорите. Навіть є такий розрахунок, він натовський, до речі, що один лікар дорівнює 20 рядовим, які опиняться там в зоні бойових дій. Тому треба це враховувати, що не можна на мерседесі їздити по полях, грубо кажучи, говорячи. І хотілося б, що ті, хто з нас, з наших колег поїхав, вони дійсно опинилися там, де вони будуть вже надавати медичну допомогу. Не просто захищати, тому що медична допомога, тому що освіта, тому що досвід – це дуже важливо, щоб вони дійсно опинилися там, де треба, і там, де вони будуть найкориснішими. Про досвід і про вміння ви трошки зараз вже почали відповідати на це питання, але хочу уточнити. Ви сказали, що ви отримали навчання від друзів з-за кордону, яке передбачає вміння працювати зі специфічними травмами, отриманими під час воєнних дій. Це окей, але ще є, скажімо так, специфічні медикаменти, можливо, специфічне обладнання, чи госпіталь за потреби, чи онкологічний центр за потреби готовий стати військовим госпіталем? З самого початку війни ми були навіть виділені у рядок таких 10 основних лікарень, які будуть надавати оцю вже допомогу у воєнний стан, не стосуючись нашої спеціалізації. Тобто вже поранені, цивільні, військові, немає значення. Для нас кожен поранений – це поранений, і кожен поранений – це пацієнт. Тому, але ж не всі знання у нас є, звичайно, що більше і в госпіталі, звичайно. Да? Тому у нас є домовленість. Якщо щось, не дай Боже, стається, ми працюємо як одна команда. Угу. Тобто у фахівця не буде там дефіциту, і ця людина може приїхати до нас, я маю на увазі фахівець
з госпіталя, з обласної лікарні, якщо тут судинне враження і треба судинний хірург, у нас немає судинного хірурга, але він є в обласній лікарні і так далі. Про це ми знаємо, ми знаємо реєстр цих фахівців, він знає, ми знаємо, то у нас ця процедура, ну, майже відпрацьована. Майже, чому я кажу? Тому що не було такого практичного застосування. Так, але ми знаємо, до кого телефонувати, кого привозити, доєднати до цієї операційної, да, в якій будемо там рятувати життя людині. І я думаю, що наших лікарів вистачить. Головне – готовність. Готовність сьогодні є, вона прорахована. У нас був час не так мало, як було в інших регіонах, які вже попали в бойові дії. Тому ми не сиділи, не гаяли часу, ми відпрацьовували наші дії, ну, вже під час. Час, не дай Боже, того, що може все-таки статися. Україна в небезпеці. Ви зараз продовжуєте оперувати, ви особисто? Ну, я з операційними. Я сів до вас, кажу, щось у мене з зачіскою погано, тому що кашкет був на голові. Бачите, трошки перемявся. Так, я оперую кожного дня, і всі ми в операційні. Знаєте, ми спочатку боялися сигналів тривоги. Ну, як, ну, людина все-таки починає емоціонувати, Живі люди. Переключатися, да? Зараз на нас це не діє. Ми зібралися всім колективом і з'ясувати, яким чином ми будемо проводити операції. Весь колектив висловив своє бачення, якщо є операція, і не дай Боже, щось стається, там сигнали тривоги. Ми продовжуємо свою роботу. Це наш вибір, ми так з'ясували і ми так робимо. Тобто ми не зупиняємо операцію, якщо щось сталося, ну, я маю на увазі тривогу. Продовжуємо лікувати, продовжуємо оперувати. На це погодилися наші сестрички. Ми нікого не примушуємо до цього. Це наш вибір, ще раз кажу, і ми, ну, вважаємо, що ми можемо і будемо корисніше допомагати. До речі, хто не хоче, таких немає. Але і у нас і на сьогоднішній день працює такі правила, якщо ти хочеш, чи боїшся, чи щось тебе турбує, і ти не можеш оперувати, ти можеш відійти, тебе замінить інший фахівець. Ми про це домовились, ми не скріпнули це наказом, там, чи чимось домовленостями супер такими. Це бажання кожного члена колективу. І можливості. Тож треба ще враховувати, що там нагнітається ситуація. Людина вчора була в одному стані, а сьогодні в іншому. Да, відчуває, що не може. Краще тоді відійди. Ну, правда ж? Це право кожної людини. Да. Ми, ще раз кажу, я не примусив ні однієї людини до цих наших правил, але ж вони в нас зараз діють. Почав оперувати, ти повинен операцію закінчити. Не хочеш, чи щось тебе турбує, тебе замінить та людина, яка готова це зробити. Я вам дуже дякую за розмову. Я дуже бажаю нам усім, аби небо було тихим і оперувати могли, і працювати. Я розумію, про що ви говорите, ми домовлялись про те ж саме. Кожного разу, коли ми приходили на ефір, то ми що будемо робити? Будемо працювати. Так ми і робимо. Працюємо. Але я дуже бажаю так усім, аби небо було тихим, і ми не повинні були ухвалювати подібного змісту рішень. Нехай вони краще будуть оптимістичними, радісними. Я нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з генеральним директором обласного онкологічного центру, заслуженим лікарем України Костянтином Яринічем. Упевнені в перемозі. По-моєму, цей настрій відчувається. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!